Сьогодні в мерії обговорили перспективи подальшої співпраці міста з міжнародним медичним корпусом задля підтримки людей вразливих категорій та постраждалих від воєнних дій Росії. Міжнародний медичний корпус – це не урядова гуманітарна організація, яка працює у більш ніж 80 країнах світу. Ми повністю зареєстрована організація в Україні. В нас 350 українських працівників. Ми працюємо в колаборації з МОЗ та невідкладною допомогою. З початку війни підтримуємо понад 270 лікарень та медзакладів. Вже надали більш ніж 600 тонн медпрепаратів. Для мене це честь – працювати в Україні. Я в гуманітарному секторі з 2001 року і помітив, що в Україні дуже гарна колаборація з владою. Дуже приємно працювати як партнери. У нас також є сектор вода, гігієна. Санітарія. Ми працюємо з відновлення водопостачання, надаємо психологічну підтримку. Є так звана кеш-програма – це видача грошей постраждалому населенню. Також минулого року ми поставили понад 150 генераторів. Цього року ми також будемо впроваджувати медичні активності. Наприклад, зараз в Широкому та Апостоловому в нас працюють мобільні медичні бригади. Найближчим тижнем ми говоримо про підготовку до зими. Зараз робимо аналіз потреб – це генератори, дерево, брикети. Міжнародний медичний корпус є глобальною службою швидкого реагування, яка надає невідкладну медичну допомогу та пов'язані з нею послуги тим, хто постраждав від конфліктів, катастроф і захворювань. Місто не тільки найпотужніше, а все зробило для того, щоб не пропустити сюди ворога, і все зробило для того, щоб прийняти більше 80 тисяч переселенців з 15 областей України. Все робимо, щоб допомагати і нашим Збройним силам, і Національній гвардії, і військам самооборони. Ми все робимо, щоб підготувати наші лікарні до зимового періоду. Безумовно, підготувати і освіту, і культуру, і будинки, і теплопостачання, і електропостачання, і те, щоб робити все, щоб захистити об'єкти інфраструктури, ще й критичної інфраструктури, котра відповідає за життєдіяльність. Ми дуже багато зробили і робимо для того, щоб забезпечити місто водою. Та ми вдячні вам за такі відносини, за те, що ви тут, і за те, що ви розумієте всі наші потреби. Міжнародний медичний корпус з минулого року тісно співпрацює з громадською організацією «Егіда-центр». Ми реалізували з ними один великий проєкт, в якому ми забезпечували ВПО продуктами харчування та гігієною родину на місяць. Ми видали таких наборів 1500 на родини. Потім зараз ми з ними теж співпрацюємо. В нас проєкт, ми допомагаємо шелтерам МКП. Це душові кабіни, встановлюємо унітази. На місці прильоту, коли сталося це на героїв АТО, вони видали мешканцям цього дому, оформили грошову допомогу, допомогли нам з водою та продуктами харчування для цих людей. Зараз вони хочуть укласти договір з містом про намірення подальшої співпраці з містом і з нашою організацією також. Сьогодні у мерії були озвучені плани щодо підписання меморандуму про співпрацю між містом та міжнародним медичним корпусом. Вікторія Добровольська, Владислав Талалай. Цей день.